Сьогодні в Україні два фронти. На першому – армія бореться з російським агресором, на другому – бізнес пришвидшує перемогу в тилу. Серед тих, хто на передовій продовольчої безпеки країни – одна з провідних українських компаній KSG Agro. Вона докладає максимум зусиль, аби забезпечити безперервне виробництво агропродукції. На цьому рубежі працює свинокомплекс у Криворізькому районі. Свіжу свинину щодня відправляють на прилавки крамниць не тільки Дніпропетровщини, а й Харківської та Запорізької областей. Закривають гуманітарні потреби. М'ясом забезпечують медзаклади, де лікарюють поранених, та військові частини. Як війна змінила стратегію розвитку підприємства і якою є дорога незламності українського бізнесу – у наступному сюжеті. Головний продукт, на якому компанія KSG Agro зробила акцент у виробничій стратегії – свинина. Свинокомплекс на Криворіжжі, один з найбільших в Україні, працює попри війну. Сьогодні виробництво за планом. Безумовно, не за путінським. Проте на початку повномасштабної війни на підприємстві стикнулися з невизначеністю. І попередні плани довелося коригувати. Саме, скажімо, лінія фронту проходила практично на наших полях. Наш комплекс, який розташований там в 30 кілометрах, він ні від чого не був застрахований, навіть від попадання звичайної артилерії. Тому ми багато уваги ми приділили саме водозабезпеченню, автономії енергопостачання, запасу наших кормів. Війна змінила стратегію розвитку підприємства, втім навчила адаптуватися до нових викликів. Для забезпечення безперебійної роботи комплексу збільшили кількість персоналу, запровадили додаткові робочі зміни, а для енергобезпеки придбали генератори. До блекауту ми готувалися наприкінці весни, на початку літа, почали працювати над цим питанням в плані закупки автономних дизельних електростанцій на підприємство. Для того, щоб забезпечити всі технологічні виробничі процеси. Ми всі залежимо від електроенергії. Починає з того, що немає електроенергії, насоси не подають воду. Без води ми не можемо существувати, це животний мир, треба пити. Так же само і без електроенергії не подається корму. Під час війни підприємство не втратило, а навпаки досягло росту бізнес-показників. Протягом року поголів'я збільшилося на 16%, наразі на фермі – до 60 тисяч свиней. До 2,5 тисяч поросят народжується щотижня. Підприємство має повний генетичний цикл. Зараз поголів'я оновлюють за рахунок канадської селекції. Її м'ясо – домашнього гатунку. Практично на 20 тисячах гектарах землі компанія вирощує зернові на корм для тварин. Порівняно з довоєнним часом виробництво м'яса збільшилося на 10%, кажуть у KSG Agro. Попит на м'ясо він виріс у зв'язку з тим, що відійшли ті виробники свинини, які на захоплених територіях. В той же час ціна на зернові знизилась, що дало можливість знизити собівартість цієї свинини. Тобто на свинарському бізнесі ми отримали тільки таку, скажімо, позитивну динаміку. Позитивна динаміка і в географії поставок свинини. Частка продукції під брендом KSG Agro на споживчому ринку Придніпров'я зросла практично на 80%. KSG Agro, воно на сьогодні є одним із підприємств продовольчої безпеки нашого регіону. Я кажу, не тільки за Дніпропетровську область, а й за Харківську. І Запоріжжя, яка на сьогодні поруч з нами, це практично теж, так сказати, наша зона відповідальності. Так що KSG Agro на сьогоднішній день працює і забезпечує якісну м'ясну продукцію весь цей регіон. До того ж, в умовах війни свинину відвантажують на гуманітарні потреби – військовим, лікарням, громадам. Аби були з м'ясом і армія, і тил. В умовах війни подумаємо наших ЗСУ, яких теж треба кормити, і які повинні бути продукти, навіть тушенка, качественна тушенка. Воїн повинен бути накормлений, тоді він воїн хороший. Героїзм українських військових має бути підкріплений успіхами в соціально-економічній сфері, переконаний голова Ради директорів KSG Agro Сергій Касьянов. Тому один із провідних українських бізнесів на економічній передовій у режимі нон-стоп робить свій внесок у попередження продовольчої кризи і будує систему продовольчої безпеки. Так наближає перемогу України. Головний фронт на сьогоднішній день – це цей фронт, на якому наші бійці, наші збройні сили України. Наш фронт – це економічний фронт.
Це перш за все вироблення продукції. На першому місці це продукти споживання. Саме ця відповідальність і дає нам натхнення працювати. До перемоги дорогою незламності йдуть Валентина Максимович, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».